разбираемся. Зараз мы розповсюдим стримчик, тому що ми ненадовго вийдемо у ефірчик. Зараз хвилиночку, ми це попробуємо. Спробую пробачити, прибирати. Розповсюджуємо стрим, хто мене глядить. Зараз будемо обмірковувати, тому що Хелен Мінська вперше не глядела футбол з своєї української команди. Це було нереально круто. Хотіла би поділитися своїми емоціями. Там так поздно сьогодні. Літерально вже кольки перші години ночі, а ми тут не спимо, тому що ми гляділи футбол, у нас повні емоції, і ми зараз будемо обмірковувати, як сьогодні прийшов для мене перший матч у житті футбольний. Вітаю, Джері, вітаю, сьогодні Україна перемогла, ми перші. До речі, чому я спілкуюся білоруською мовою? Ні, ми переходимо в українську мову, тому що, друзі, правильно, сьогодні Україна перемогла на останніх хвилиночках, літерально. Тому сьогодні проукраїнський стрім, звісно, українською мовою. Так що я вас прошу розповсюджувати стрім, тому що вперше Хелен Мінська дивилася футбол і вперше її рідна Україна перемогла. Ні, не вперше Україна перемогла, а вперше я побачила, як перемагають справжні хлопці. І хотіла б з вами поділитися своїми емоціями, тому що це було нереально круто, на мій погляд. Ми з Олексою кричали в Діскорді. Я спробувала це все знімати на телефон, але, на жаль, в мене, коли йде знімати екран на телефоні, чомусь немає гуку, але ви все розумієте, можна подивитися на інших джерелах. Я вважаю, що я просто була така онлайн, кидала на свій канал все саме важливе. Я вас вітаю, Олекса Ковалів, вітанечко, Ромул, вітаю, давай ми тебе зачіпимо зараз. Тік-тік, я не можу зачепити, зараз, Ромул, я спробую зачепити ваш коментар. Не хоче чомусь. Ну ладно, ми будемо бачити, що Ромул також з нами радується. Вітаю, хлопці, вітаю. Слухайте, слава Україні, героям слава, звісно, сьогодні наш такий день, вже вчора, можна сказати, розповсюджуємо стрім, тому що зараз буду розповідати, як це було, тому що нервів в мене згоріло сьогодні нереально багато. Я вже Олексі сказала, що це було, напевно, ще круче, ніж переживати за біженців, які ось мають перетинути межу, і ти чекаєш їх. То я цей останній гол чекала, не знаю, 121 хвилину, якщо бути точною, тому що коли порівняли рахунок, мені стало боляче, я чомусь якусь хвилину подумала, що, це такий футбол, це ж несправедливо, тому що вони там дуже бігають, сильно бігають, щось той м'ячик ганяють, як так, вони ж не можуть програти. І щиро кажу, цей всю гру, в мене було таке, чітке чомусь почуття, що Україна обов'язково виграє, і ми насправді виграли. Це було нереально круто. Але щиро кажу, я не думала, що футбол – це настільки жорстка гра, тому що як грали сьогодні шведи, мені здається, що вони просто готові були вбити наших хлопців, тому що під час першого тайму ще більш-менш так якось все, вегетаріанське було, а вже під час другого тайму і додаткового часу це був капець, просто такий жорсткий треш, коли наші хлопці літерально просто почали бити дуже сильно. Бесєдін, я спостерігала, як йому вигорнуло ногу просто наізнанку, і плюс треба розуміти, що цей момент крутили декілька разів, з боку, зліва, справа, зверху, знизу, і, чесно кажу, я просто... Футбол України, ура, так, Олександр Ковальчук, Хелен, хтось був ранений, так, дуже сильно досталося Бесєдіна, потім Єремчук, якщо я не помиляюсь, прізвище, друзі, я чесно кажу, я в футболі нуль абсолютно, я навіть не розуміла, нафіга вони кидають м'яч з-за поля, тобто, для мене це настільки все далеко, що, чесно, я сьогодні так дивилася, коли Бесєдіну, мені здається, там перелом 100%, тому що настільки жорстко просто вдарило його. Я все очікувала, де покарання, тому що так не можна грати, тому що, вибачте, це ж настільки жорстко бити людину, і потім я побачила, що це червона картка, а до цього давали жовті картки хлопцям.
і шведам давали, і українцям давали, а потім показали вже цю червону картку, і я так зрозуміла, що їх стало менш на одного, тому що червона картка означає, оказується, що це видаляють з поля. Тому, коротше, в мене сьогодні враження офігенне. Заскочила на декілька хвилин сказати, що Україна нереально крута команда. Щиро кажу, тепер буду дивитися завжди футбол. Одне, що хочу побажати нашій команді, хлопці, будь ласка, тримайтеся, тому що вас сьогодні дуже жорстко били. І мінус Бесєдін в команді, він вже, скоріш за все, не скоріш за все, 100% в наступній грі він вже не буде приймати участь, тому що дуже сильно його вдарило. І щоб це не стало, ми зараз просто переговорювалися з українцями під час співбесіди в Діскорді. До речі, Олекса транслює ці всі матчі в Діскорд, можна заходити. Я сьогодні просто приділила час, поки мила посуд, там всім цими домашніми хатніми займалася справами, приділила час і в «Глас народу» в нас є там спільнота Євро 2020, можете подивитися разом з нами, ми там коментуємо дуже так активно це все. Сьогодні було дуже багато матчів, я вам щиро кажу, тому що те, що ми спостерігали, це був просто капець. Особливо другий матч, не другий матч, а це другий тайм, і плюс додатковий час, і плюс вони переграли ще на 1,5 хвилини, якщо я не помиляюсь. Тобто давали 3 хвилини, а ми вже бачимо, що переігрують так жорстко. Алло, гараж, вже все, час скінчився, чому ще йде гра. Тобто, ти це ж розумієте, коли 2-1 ми виграємо, і ще який час переграємо. І хвилювання були, Лєра, вже гра закінчилася формально по часу, а ще чомусь це продовжується, чому не припиняється, де той свісток, чи суддя ти свісток ковднув, чи що здарилось. Тобто, для мене це емоційно. Сьогодні дуже гра була і жорстка. Шведська команда, я щиро кажу, дуже агресивно грала, і, на мій погляд, в спорті так, це гра ногами по м'ячу, а не ногами по ігроках. Тобто я трошки сьогодні була в шоці від того, що відбувається на полі, тому що за декілька хвилин ми бачили багато травм, і Кривцов пошкодження отримував. І там буквально за 10 хвилин 4 людини з жорсткою такою бойкою. Тобто для мене трохи шоковано було, що футбол це така, знаєте, така дійсно мужська гра. Я б взагалі ніколи не кидала той м'яч. Але наша команда сьогодні показала, що вони мужики з тим, чим потрібно бути між ногами. Так що будемо наступного разу. Я вам раджу долучатися до нас в Discord. Я на своєму каналі в Telegram буду розміщати інформацію по Євро 2020, коли ми будемо грати в 1/4 фінала. Так що долучайтеся, в нас там дуже жарко, дуже емоційно все. Олекса, мені пощастило сьогодні, що він був без мікрофону, тому гра була на полі, а не з Олексою більшого. Але зараз він в стрімчику і він свої емоції всі показує, тому це кльово. Мій перший такий огляд з приводу футболу, що, то капець. Капець, але я дуже сподіваюся, що вистачить сил нашій команді українській перемогти ще в четвертьфіналі, вийти. Я так розумію, наступний етап це півфінал, за математикою, а потім вже фінал. Так що я дуже сподіваюся, що ми будемо ще не один раз бачити, як вони м'ячик той ганяють. Одне, я не зрозуміла рокіровку. Я спочатку вболівала за... вони спочатку на одному грали полі, потім якось їх перекинули на друге поле, а потім знову на інше поле. Я тільки по формі орієнтувалася, де наші, коротше говоря. Для мене футбол це темний ліс, але все круто, нереально. Що по акціям? По акціям все в мене дуже-дуже нечітко, тому що скасували в Україні величезну кількість потягів. І, щиро кажу, зараз ми очікуємо Ждуна. Має приїхати, я вибіла нам в Україну Ждуна. З Польщі нам перенакеровують красавчика одного. Вітаю, хто вболіває за Україну. Я дуже вболівала сьогодні. Я кричала сьогодні в Дискорді, так що я думала, я знову сіпати буду ходити. Я дуже переживала. Я кажу, я сьогодні переживала за українців більше, ніж за своїх біженців.
чесно кажу, вперше такі емоції, такий адреналін-раш. Одне, що можу чітко сказати, після того, як так, Бєсєдіну збили коліно, нас навіть Турція. Білоруси також на стадіоні Динамо, це центр Мінська біля площі Перемоги. Вони також кричали сьогодні Україна, Україна і кричали Путін хуйло. Так що наші хлопці сьогодні були з вами. Білорусам щиро дякую за те, що вони надають підтримку українцям. Це вельми моцно, коли братні народи ось таким чином об'єднуються. Я сьогодні за стягом України, ви бачите, я сьогодні щиро тримала його колі собі, і ми тут з сином побачно не діти так само бачили все це. Вони так само не прихильники футболу, і у першині я так собі поймала на думці, що мені не хапало піваса, ось, каб додати вже повний відець, такий повний трешак, каб воно все ось по-справжньому, такому по-футбольному було, ось я ще пиво в руки, і можна просто вже там не звертати увагу на сусідів, а просто кричати, що, ти не будеш пиво пити? Ну, я не пила пиво, бачиш, мені як з тобою сьогодні по цвірозуму гляділи матчі, тому дитинок мені киває, що ні, пиво не потрібно, все було добре. Ось, так що сьогодні і білоруси, і українці, звісно, так, за свої команди вельми переживали. Я б дуже хотіла, щоб білоруська команда також приймала участь в Євро 2020. Але ви знаєте, що остання подія, зараз розкажу, що відбувається на території Білорусі. Був тріатлон. Доброї ночі, з перемогою. Дякуємо, Україна, понад усе. Ви сьогодні кричали дуже багато. Я кажу, у мене стільки емоцій, аж я вирішила навіть стрім вийти, тому що воно, це реально дуже сильний адреналін. Олекса Ковалєва, з всіх, хто хотів, дякував. Вибачте, що прошу Фейсбук. Я дуже рада, що ще хтось не спить, значить, ви всі вболівали за Україну. Було міцно. Останні події спорту в Білорусі показують, що спорту в Білорусі просто гамон. Розкажу зараз останню історію. Ми не приділяли їй увагу, але вона була така, знаєте, дуже показова. Наша команда, фонд спортивної солідарності білоруський, який знаходиться зараз за межою, керує цим всім Олександра Герасименя, дуже відома наша спортсменка. І вона закликала припинити будь-які ігри на території Республіки Білорусь, тому що це просто небезпечно для людей, які там знаходяться, тобто вони можуть бути затримані. І її заклик не почули. Як можна спати? Я поділяю, робила, я з вами разом. Україна понад усе, я ж кажу. І був тріатлон, проходив в Білорусі. Що ви думаєте? 3 хлопців з тріатлону сняли і відправили на Окрестіна. І, це був просто сором, жах. Де тут можливо спати? Неможливо спати. Мама, погоджуюсь з тобою. Хотіла документами зайнятися, але прийшов в Discord повідомлення, що ми дивимося Євро 2020. Вперше дивилися футбол. Вперше бачила, як це жорстко відбувається. Вперше бачила, як можна просто так зламати людині. Я впевнена, що зламали Бєсєдіну коліно, вибили плечо одному з футболістів. Потім підбивали, кидалися, дали, на мій погляд, я не суддя, звісно, я не суддя, я не знаю, як це, звісно, відбувається, але там було чітко видно, що тримає рукою українця, і українцю дають жовту картку. Я офігела, чесно кажучи, коли побачила, тобто його тримають, він веде м'яч, його тримають, щоб він не міг там далі на полі грати. Швед нормально так попалив, постояв в куточку, типу, це не я, дайте українцю жовту картку. І я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, я не буду зараз ображати українську команду. Дали жовту картку. Я така офігівша, я така дивлюся, що за дебілізм, вибачте. Людина грає, він веде м'яч, його затримують, тримають, видно, просто навіть на повторі, просто руку поставив, не дає.
І йому жовту картку за те, що його затримали. Тобто, ну, судді не об'єктивно. Я тепер розумію фразу суддю на мило, тому що це було жорстко. Ну, я, мабуть, я помиляюсь, я не знаю правил цієї гри так, ну, досконало, але, на мій погляд, це було ну, просто образливо отримати жовту картку за те, що ти пробував грати, а тебе тут затримують. І ось така фігня. І да, от червона картка, я зрозуміла, що це виділяють з поля людину, тому що ну, жорстко грали дійсно, і це по справедливості. І очевидно було, що коли Україна зробила заміни, просто жорстко почала вибивати людей з поля. Тобто всі ті, скажімо так, свіжа кров, яка ще бурлить, кипіть, вона готова грати. І просто ми бачили, що хлопців почали через одного вибивати. І це була жорстка гра. І я вже потім з Олексією спілкувалася, і він сказав, що ну, звичайно, це так не відбувається, що це жесткач, що ну, так агресивно грати не можна. Тобто це не та гра, де бійка, ну, я розумію, в боксі можна дратися, а ось на полі в футболі, ну, мені завжди здавалося, що там ганяють м'яч. Тому українська команда, тримайтеся, хлопці, ми поруч з вами. Ось такі навіть несмишльониші, як я сьогодні кричали вам. Тому я дуже сподіваюся, що одна, друга фіналу теж побачить українські прапори, співали гімн. Особливо, коли співає гімн Олекса, це, друзі, це просто, ну, ти його слухаєш, тому що він співає гімн, а в будь-якому іншому випадку я б його співочі не слухала, чесно кажу. Тому що це десь, знаєте, ну, це витікає з вух повністю всі якісь. Коротше, емоції повні, я дуже рада, я дуже да, вболіваю. І наступний матч, я не знаю, коли він буде, з ким він буде, я вже буду відстежувати. Вражці траур, да, Олекса там на стрімі пропонували трьохденний траур, чорний одяг одягайте москалі, тому що вам все капець. 4 липня, 4 липня я, мабуть, вже буду, ні, я ще не буду в Києві, трошки пізніше буду. Хотіла б на великому екрані вже це подивитися, не в Discord, але ну, не утримається, напевно. Але подивимось, Англія, Україна буде. О, чудово. Ну, я знаю, що я читала новини, що англічані вибили німців, хоча німецька команда, я чула, вони дуже міцна команда. Ну, я не знаю. Англія, але зараз хлопці наші кажуть, що англічани з англічанами грати легше буде, чим з шведами. Вони не такі живодьори, мені здається. Вони такі будуть в цих своїх таких шапочках, в коцілочках ходити, такі з тросточкою, типу. Ну, я жартую, звісно, але я не дивилася попередні ігри, тому не можу вам сказати. Я сьогодні бачила повний жорсткач, тому і знову ж таки кажу, дуже сьогодні так потріпали українську команду. Ну, я не знаю, як хлопці будуть далі грати. Дуже я бачила тренера команди, який просто готовий був кинутися на тренера шведської команди, набити йому число, тому що ну, то дійсно дуже ну, не кльово так грати. І тренер, на мій погляд, це якраз таки та людина, яка має спинити ці джентльмени, да, будуть грати з українцями разом до перемоги. Ріл Саша згодна повністю сьогодні. Я ж кажу, прапор України зі мною. Я сьогодні такий саме щирий болельщик був, напевно. Тому що вперше дивилася. Я спочатку думаю, ну к чорту той футбол, що там 22 чувака бігають, щось там роблять, я знаєте так. А сьогодні вже під кінець я зрозуміла, що ну, треба, напевно, як ти пляшки такі носять з пивом. Коротше, зараз на мене дитина буде сваритися, що я дуже громко, напевно, гучно, так емоційно не реагую на це все. Так що, да, коротше, це було круто, нереально. Дякую, що ви дивитеся, дякую, що ви вболіваєте за наших. Я сьогодні була українка, тому що боліла, чесно, і дуже хотілося, щоб ми перемогли 22 мільйонів. Ну, щось на кшталт цього, так. Я по-іншому раніше називала, але ну, це завжди, знаєте, білоруська команда, вони не особисто ніяк. Дуже хотілося б, щоб в Білорусі, знаєте, в Білорусі дуже гучно завжди кричали про спорт. Але насправді спорт – це така величезна корупція в Білорусі, і
Білоруси ніколи вже, точніше, ніколи, в нас був один від спорту, де більш-менш ми ще показували деякі результати. Це біатлон і ще це з гори, коли спускаються не на санках, а на лижах. Коротше, спуски ці були, що там показували будь-які результати. А так, решта в нас абсолютно похеряний спорт, я вам щиро кажу, тому що тільки уваги, дуже шкода. Я не кажу, що я не вболіваю за Білорусю, дуже мені болить завжди. А зараз біатлон, я пам'ятаю, я дуже біатлоном хворіла, коли ще був Сашурін, Риженков був, да? Бігала зрадниця Домрачева, це трохи пізніше вже. З братом ми дуже так завжди ще Олі Енербьорн Далін був перший, другий брати бігали. Тобто, я така фанатка була біатлона, а зараз шкода, що, на жаль, він також похирений, там гвинтівки вже треба використовувати в іншому порядку. Ви пам'ятаєте, що ми збираємо на снайпера, але якось так отримується, що білоруський спорт зараз десь там знизу, а ще й прибрано зараз всі будь-які ігри в Білорусі. Це напряму пов'язано з тою політикою, яка ведеться. Українці, вибачте мені, будь ласка, мій український, я ще вчусь, ви ж розумієте, що дехто дуже багато років спілкувався російською, і зараз це все треба наганяти. Але я дуже жену за українською, читаю багато, слухаю пісні і якось спробую це все набиратися опиту, поповнювати свій словарний запас і спілкуюся українською багато, насправді, останнього часу, тому вболіваємо разом. Так що все, я побігла вже, напевно, спати, тому що 1:30 треба відпочивати. Чекаємо ждуна в Україні. Я закликаю допомагати, щиро кажу, дуже важко зараз якісь будь-які акції робити, тому що я вже спустила всі гроші, які можна було спустити. І в мене зараз стоїть така проблема, що приїде ждун, його треба буде повозити по Україні, а Україна – це не Білорусь, де можна за 5 годин з одного боку в інший бік виїхати. Ми і так проїхали за останні 2 тижні дуже багато. Якщо зараз будемо робити огляд, в мене був Львів, Доманово, Ужгород, потім ми повернулися в Львів, ми виїхали в Кам'янець-Подільський, в Завалля, Збруч, Хотин, Кам'янець-Подільський, потім з Кам'янець-Подільського я повернулася в Львів, виїхала в Київ, з Києва виїхала в Житомир, з Житомира виїхала знову в Львів, мала їхати вже в Ужгород, зірвалася в мене, тому що там із транспортом, куча накладок було, і з транспортом, і по часу, і з грошима. Сьогодні була зірвана акція в Львові, також не змогла виїхати. І в Київ теж не можу виїхати, тому що прибрано всі майже потяги, один потяг іде в мене, і мені дуже незручно по логістиці, тобто я ще, мабуть, якось вийду, але виїхати обратно це буде ціла проблема для мене, тому що їхати потягом мені набагато дешевше, ніж автобусами. Якщо їхати автобусами, в 4 рази я переплачую Київ, і щиро кажу, я не готова зараз. Я розумію акції, але подивимось, мабуть, отримається, мабуть, не отримається. Так що буде необхідна ваша підтримка. Я буду вже накеровувати свій погляд більш на ждуна. Має він прийти десь на цьому тижні. Вже дівчатки його вислали, вже маю його отримати. І будемо там вже з цим ждуном їздити по акціях, але знову ж все залежить від фінансування, тому що це дорого. По Україні багато, якщо їздиш. Мене чекають в Дніпрі, мене чекають в Одесі. Ми домовляємось зараз по логістиці з хлопцями з тих містечок, місць. І я сподіваюся, що все отримається, але якщо не отримається, значить не отримали, значить ми з Жданом заїдемо в Київ, там трохи побазаторіємо біля амбасади, залишимо листи, які ми маємо
Там цей ждун, це ціла, там вони вже створили цілий обряд з цим ждуном. Мені сьогодні конструкцію скинули, що цей ждун має бути. То, блін, я прифігела, але ну нічого страшного, ми готові до всього. А, Все буде Україна, все буде Білорусь. Я дуже вірю в те, що коли ми разом, в нас все отримається. Так що підтримуємо один одного, Україну. Я ще раз щиро вітаю команду нашу з перемогою. Це було нереально круто. Тримайтеся, хлопці, вам наснаги, натхнення, сил і обов'язково ще перемоги в одній четвертої фіналу. 4 числа будемо. Валідолізм. Так, щось на кшталт цього. Все, друзі, я побігла відпочивати. Я вас дуже люблю. Щиро дякую за чудову гру. На добраніч. Мамо, тримаємося, тримаємо стрій, каже Олексій Гончаренко, тому що ми нація. А в мене аж 2. Так що, живі Білорусь, слава Україні, а все решта не важливо. Я вас люблю, до зустрічі.